на жаль, на нашому досвіді, який виглядає досить таки, в певних ключових моментах досить схоже, от щодо того, про що нам розповідав пан Бакар. От. Власне, про різноманітні національно-патріотичні ініціативи нового керівництва Міністерства освіти і науки. Нещодавно був такий от невеликий скандал з так званим курсом юного патріота, який презентували буквально десь два тижні тому, який передбачав курс для дітей від 9 років, засновуючись на різноманітних антинаукових концепціях, типу терапії роду і тому подібне. І розробники цього курсу заявили, що вони мають гриф Міністерства освіти і науки. На наступний день Сергій Миронович Квіт, міністр, заявив, що ніякого грифу ми, звісно, їм не давали. От, однак він чомусь не захотів визнати своєї відповідальності за те, що от така от антинаукова макулатура зараз в великій кількості починає видаватися. І це от багатьма людьми чомусь вважається як щось належне, як те, що треба робити. Хоча насправді Міністерство освіти і науки якраз створює таку атмосферу, в якій поява подібних підручників, курсів під легітимовані академічними ступенями, науковими званнями, вона буде продовжувати з'являтися. Ну, от, можна було б згадати, ну, напевно, одна з найперших речей такого ж типу сталася ще минулого літа. От, славнозвісний наказ Міністерства освіти і науки, точніше, не наказ, а рекомендація, звільняти тих викладачів, які взяли участь у організації сепаратистських референдумів в Донецькій та Луганській області за статтею Кодексу законів про працю про аморальні вчинки. Тобто тут одразу виникало питання, а чому Міністерство освіти і науки вважає, що вона має якусь компетенцію в цьому випадку? Чому цими людьми, які, ну, напевно, порушили закон, які, можливо, були причетні до незаконних озброєних формувань, ну, ними, звісно, має займатися правоохоронні органи, ними має займатися Служба безпеки. От, чому Міністерство освіти і науки щось вважає, що тут їм потрібно щось заявити? І це не їхня компетенція боротися з правопорушеннями. І було досить очевидно, що це таке попередження якраз для тих викладачів, які, скоріш за все, ні в яких незаконній діяльності не займалися, але могли мати певні позиційні погляди до того, що відбувалося минулого року. І це було їм попередження, що в випадку особливих проявів ваших не дуже популярних поглядів зараз, от є якраз стаття, де ми можемо за абсолютно абстрактним формулюванням аморальний вчинок вас звільнити. От, і це було, власне, не лише рекомендація, тут з боку міністерства була рекомендація, але вона також, власне, здійснювалася на практиці. Були випадки звільнення вчителів у Одещині. Дуже відомий випадок був про звільнення, власне, за власним бажанням, але після анонімного доносу Міністерства освіти і науки декана факультету соціології в Харківському національному університеті Віталія Лукащука. Ну, власне, що також, чому також сприяв цей наказ? Тому що от створюється така от атмосфера доносительства, коли студент може написати якусь анонімну записку про те, що його викладач щось таке нелояльне розповідає, або адміністрація університету, або навіть колеги. Тобто атмосфера може складатися дуже-дуже неприємна. Може нагадувати, ну, власне, сталінські часи, коли от дуже розвинута була ця практика доносів.